Розбійний напад на АЗС в Мукачеві в лютому перевернув життя пані Лариси з ніг на голову. Досі жінка не може оговтатися, адже саме тоді її єдиного сина, працівника заправки, безжально вбили. Вкотре йде до суду з єдиним бажанням – покарати по закону винуватців. На робочому місці при виконанні обов'язків дитину вбили. Я думаю, жорстоко, причому вбили. Не знаю, що сказати. Не знаю, в мене вже просто за ці 3 місяці нема слів. Вже все виплакала, вже все виговорила, вже все висказала, але змиритися з тим не можу і не змирюся, то однозначно. Я всі ресурси і в здоров'ї, і всьому знайду, і я буду з ними боротися. Слідство наразі відомо про 3 учасників нападу. 2 підозрюваних під вартою, 3-го розшукують. За попередньою інформацією, він за кордоном. Один із учасників свою вину в участі розбійного нападу з метою пограбування визнав. Інший, заперечує, подав апеляцію. Тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, наголошую, який застосовується виключно у разі, якщо прокурор доведе, що жоден з більш м'яких запобіжних заходів не зможе відбігти ризиком, передбачений статтею 77 цього кодексу. Відповідно до статті 199 КПК України, клопотання про продовження строку тримання під вартою, крім відомостей, зазначених в статті 174, повинно містити виклад обставин, які свідчать про те, що заявлений ризик не зменшився, або з'явилися нові ризики, які виправдовують тримання особи під вартою, виклад обставин, які перешкоджають завершенню судового розслідування та закінчення дій попередньої хвали про тримання під вартою. Адвокат каже, тримають під вартою підозрюваного всупереч закону. Спирається і на те, що він єдиний в сім'ї, хто доглядає за хворою бабусею. Просить відпустити підозрюваного під заставу. Та в прокуратури свої доводи. Експертиза дає однозначний висновок. Там Донашовський тримав цей молоток в своїх руках. Щодо догляду за бабусею, ну, по-перше, це онук, там мають бути діти. По-друге, під час обшуку Данашовський був виявлений під час проведення обшуку зовсім інших сторонніх осіб, де він проживав, а не як моїй бабусі. Ризики, які були наведені в клопотанні, вони були обґрунтовані слідчими прокурором, судом враховані і судом винесена законна, справедлива і обґрунтована ухвала. Суд вислухав сторони процесу та відправився у нарадчу кімнату. Поверненням оголосили рішення. Апеляційну скаргу залишили без задоволення. Ухвалу слідчого судді Мукачевського міського суду 10 травня 2019 року про продовження строку тримання під вартою Данашовського Генріха Юрійовича до 6 червня 2019 року залишити без змін. Ухвала набирає законної сили негайно, оскарження не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошений 31 травня 2019 року о 16:30 в залі номер 2. Судове засідання оголошується закритим. Оскарженню ухвала суду не підлягає, тож підозрюваний перебуватиме під вартою. Адвокат потерпілої сторони вважає рішення суду справедливим. Вважаємо, навіть з тими матеріалами, якими ми вже знайомі в ході досудового розслідування, видно, що Данашовський приймав участь у цьому злочині. Вважаємо, його дії, ну, суд буде доведений, не доведений, доведеність цього, але ми вважаємо, що навіть ті, тот об'єм, який нам вже відомий, є докази, які реально, що Данашовський приймав участь, і він є особою, яка вчинила цей злочин. Ну а коли розпочнеться судовий процес, у справі наразі невідомо, призначено ряд експертиз. Слідство триває.